бендіти. Мене звуть Алла Михайлівна. І вітаю вас на уроці навчання грамоти. Погляньте, чи готові ви до уроку. На столі повинен бути підручник, букварик, зошит і ручка. Приготуйтеся швиденько, сядьте за стіл рівненько. Ми урок розпочинаємо, багато нового пізнаємо. Отож, у нас урок незвичайний, на якому ми зробимо ще один крок в країну відому, в країну чудову, що прикрашає і збагачує рідну мову. Це країна чудова, урок української мови. Скажіть, діти, на які дві групи поділяються звуки? Так, звуки голосні та приголосні. Правильно. Приголосні, які бувають? Бувають глухі та дзвінкі, тверді та м'які. Будь ласка, а які голосні звуки вказують на м'якість приголосних? Букви Я, Ю, Є, Ї та м'який знак вказують на м'якість приголосних звуків. Правильно, молодці! А зараз запишемо малюнковий диктант. Зверніть увагу на екран. На екрані у вас малюнки. Ви розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть словами, що або хто зображен на екрані. Ставте відео на паузу і запишіть слова. Будь ласка. Пишемо. Так. Перевіримо, що ж ви написали? Записали слово вовк, ведмідь, лисиця, їжак, заєць, олен. Правильно, діти. А зараз подивіться уважно і скажіть, в якому слові звуків більше, ніж букв? Так, це слово їжак. Тому що «ї» позначає два звуки. Це слово «заєць». Правильно, молодці. А тепер назвіть слова, в яких усі приголосні звуки тверді. Так, це слово «вовк» і слово «вовк». Правильно, це слово «вовк». Далі назвіть слова, в яких є м'яки «ць». Це слово «лисиця». Правильно. І ще «заєць». Так. А який звук вказує на м'якість приголосного «ц»? Це буква «я» і м'який знак. Гарно. Згадали. На сьогоднішньому уроці, діти, ми з вами будемо говорити про подовження м'яких приголосних звуків і позначення їх на письмі. Зверніть увагу на слова на екрані і порівняйте вимову. Катя – взуття, Соня – проміння, Галя – гілля. Ви помітили різницю? Вибачте. У словах другого стовпчика пишемо дві букви «Т». В слові «взуття», «проміння» – дві букви «Н» і в слові «гілля» – дві букви «Л». А вимовляємо як один звук. «Ця», «ня», «ля». В українській мові є такі чудні слова. Звук один, а ніби два. Поруч звуки ці живуть. Їх подовженими звуть. Які ж м'які подовжені звуки передаються на письмі двома буквами? Це звук ж, с, л, ч, ч, з, н. Правильно. Повторяємо разом зі мною. Так. Як же позначається м'якість? Як же позначається м'який подовжений приголосний звук? У слові «життя»
Подивіться уважно, у звуковій моделі м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Так, а подовжений звук позначається двома крапочками. І так. Запам'ятали, побудуємо звукову модель слово «волосся». Дивимося уважно. Перший приголосний в твердий однією рисочкою позначаємо. Далі йде голосний «о», позначаємо кружечком. Наступний звук «л» твердий приголосний однією рисочкою позначаємо. Звук «о» кружечком. Наступний звук «с» подовжений м'який приголосний. Зверніть увагу, дві рисочки, дві крапочки і звук «я» позначається кружечком. Правильно? Запам'ятали, діти? І так, у слові «волосся» у нас скільки букв? Сім, а звуків – шість. Подовжений м'який приголосний на письмі передається двома буквами, тому букв більше, ніж звуків. А тепер, будь ласка, зверніть увагу на слова, які записані на екрані, і доберіть слово до поданої звукової моделі. Звукова модель теж на екрані. Так, підбираємо слово, діти. Це слово «читання», «колосся» і слово «волосся». Ця звукова модель підходить до трьох слів. Молодці, правильно. М'які подовжені приголосні звуки на письмі позначаються двома однаковими буквами. Наприклад, слово «знання», м'які подовжені приголосні звуки на письмі позначаються двома однаковими буквами. Наприклад, слово «знання», м'який подовжений звук «н» на письмі передається двома буквами «н». Подовжений звук в моделі слова позначають за допомогою двох крапок. Запам'ятайте, діти, у словах з подовженим м'яким приголосним можливий двоякий перенос. Слово «життя» ми можемо перенести «жи-чорточка-ця», а можемо перенести «жит-чорточка-ця». Зверніть увагу на перенос слів. А тепер погляньте на малюнки і запишіть слова та побудуйте моделі слів. Що зображено на малюнку? Ставте відео на паузу і запишіть словами, що ви бачите. І так, перший малюнок, другий, третій і четвертий. У вас повинно бути чотири слова. І накресліть звукову модель цих слів. Ставте відео на паузу і записуйте. Перевіряємо. Волосся, гілля, колосся, суддя. Зверніть увагу на звукові моделі поданих слів. Ставте відео на паузу і перевірте, як ви написали і чи правильна у вас звукова модель. Зверніть увагу на екран і прочитайте речення. Це чи є це речення? Ні, речення розсипалось, правильно. Допоможіть його зібрати докупи. Прочитаємо спочатку слова «сила», «знання», «велика». Яке речення можна скласти з цих слів? Правильно, «знання», «велика», «сила». В якому слові є подовжений м'який приголосний звук? Це слово «знання». Запишіть, будь ласка, речення у своїх зошитах. Так, і підкресліть подовжений приголосний звук. Ставте відео на паузу і виконайте завдання. А зараз згадаємо, про що дізналися на уроці.
Ми на уроці говорили про подовжені, м'які приголосні звуки. Запам'ятайте, подовжений м'який приголосний на письмі передається двома буквами. Подовжений звук в моделі слова позначається за допомогою двох крапок. У словах з подовженим м'яким приголосним можливий двоякий перенос. Зверніть увагу. І так наш урок закінчився. Чудового вам дня! Дякую за увагу!